Територія так званої «кірпічки» з 20 серпня в остаточній власності громади міста. Таке рішення було прийнято Верховним судом України і оскарженню не підлягає. ТОВ «Ужгородмаркет», яке є колишнім орендарем, прагнуло взяти землю під багатоквартирну забудову, та ужгородці бачать майбутнє цієї території інакше. Мешканці хочуть, щоб даний парк був, так називаємо, дикий, тобто, щоб не було там дуже багато втручань і елементів, такі нібито бетону, там якихось таких штучних елементів. Все хотілося би бачити природній камінь. Трави, дерева, ну, переважно такі моменти. Крім того, вимога сама основна – це є щодо забезпечення відповідних заходів і умов для поповнення водою водойми. Під час обговорення підтримали позицію, що озеро не повинно бути відкритим для плавання з ряду причин, і тому умов для цього створено не буде. Болючим виявилося і питання зелених насаджень. Земля у парку непридатна для росту в ній багатьох видів рослин. Знайти ті, які б там прижилися, складно, але варіанти є. Це гумі, кущова така рослина до 3 метрів. Вона продукує ягоди в середині червня, і ці ягоди дуже смачні і корисні, і поживні як для людей, так і для птахів, які туди можуть прилітати і там жити, гніздитися. Також шефердія, вона схожі ягоди має, але вони в кінці осені дозрівають і висять потім всю зиму. Також багато снігурів прилітає, ними харчуваються, і інших зимових птахів. І ці всі ягоди – це родичі обліпіхи, але на відміну від обліпіхи вони смачні і вони не мають колючок. Да, і вони ростуть в такій землі, де більше нічого не хоче рости. Окрім того, містяни прагнуть зовсім незначного облагородження території, привести до ладу пішохідні доріжки, встановити лавиці та смітники поруч з ними. Категорично відмовляються від будь-яких торгових павільйонів у межах парку. Це зіпсує його, а необхідні магазини і так є поблизу. Передбачають, що фінансувати роботи будуть за кошти міського бюджету, однак шукатимуть і додаткові джерела. Та до реалізації задумів є ще ряд необхідних завдань. Ми провели тендер, який не відбувся в зв'язку з тим, що ці, що прийняли участь в тендері, проєктанти не мали якихось певних документів. Тобто другий тендер у нас проходитиме 10 вересня, надіємося, що вже відбудеться. Він і ми будемо мати організацію, яка зможе зробити нам детальний план, на підставі якого будуть визначені межі парку, і після того будемо впорядковувати питання по землі, по водному об'єкту, і вже після завершення тих всіх процедур будемо проходити питання проектних рішень і реконструкції самого парку. Такі робочі зустрічі, як сьогоднішня, відбуватимуться неодноразово. Виготовлення проектно-кошторисної документації планують завершити до кінця 2020 року, аби опісля вже мати змогу займатися впровадженням громадських ініціатив щодо парку в життя.